З першим пухнастим снігом та наближенням календарної зими з'являється віра в новорічні дива та здійснення найзаповітніших мрій. Найбільше подарунків чекають діти. Саме для них в розважальному комплексі «Хутір» біля Рівного відкрили благодійну резиденцію Святого Миколая. Першими в гості до бородатого українського чарівника прийшли вихованці обласного центру соціально-психологічної реабілітації дітей. Малеча читала віршики Миколаю, а взамін отримувала презенти та світлини на пам'ять. У ох, ти молодець. А як тебе звати? Саша. Сашенька. Нара тобі такого подаруночка. Я знаю. І це ангелятка. Я їх дуже люблю. Від них така енергетика позитивна іде, що 160 діток проходить через мене, і я не втомлююсь. Я приходжу і мені свою резиденцію, і в мене крила виростають. Зараз хочуть всі, щоб був мир, щоб не було війни. Щоб була наша перемога чим швидше. Восьмирічна Віра замовила у Святого Миколая великого котика. Але найбільше дівчинка мріє, щоб Україна перемогла у війні. Я хочу, щоб закінчилася ця війна проклята. Бо москаляка на гіляку, вона наступила на нас, хотіла вбити Україну. Вона хоче вернути нашу рідну мову українську на російську. Але ми не хочемо, я хочу дуже сильно, щоб кінчилася ця проклята війна. Резиденцію Святого Миколая в хуторі відкрили вперше. За словами директора комплексу Валерія Якимчука, дітки з соціально вразливих верств населення та вихованці спеціалізованих комунальних закладів міста зможуть потрапити сюди безкоштовно. Для іншої малечі, яку привезуть батьки, вартість квитка становитиме 200 гривень, а за 450 можна взяти участь у цілій розважальній програмі. Ну, взагалі можуть приїжджати всі дітки, вони можуть бажано це робити за попереднім замовленням. Так само ми робимо це, от сьогодні у нас відкриття для діток сиріт, це є безкоштовно, зрозуміло. Сам меседж – це те, щоб швидше закінчити війну. Частину від продажу квитків у резиденцію Святого Миколая спрямують на допомогу нашим захисникам. Благодійний фонд «Відповідальні українці» ініціював акцію «Машини перемоги» для ЗСУ. Наші військові зараз виборюють свободу, і хто як не діти, і мають допомагати їм, тому що вони борються за них. Це буде спільний проект, і 10% з даних квитків з резиденції буде перераховано на фонд, за кошти буде придбано автомобіль. Працюватиме благодійна резиденція Святого Миколая до 19 грудня включно. Сивочолий дідусь-чарівник пообіцяв, що встигне виконати бажання усіх діток. Микола Брежицький, Олексій Олексіянко, випуск новин.